Вітаю! Ви продовжуєте свій день з відкритим. Нехай все сьогодні у вас буде добре. День надії, мрії, зустрічі. Як завжди, у цій порі блок новин, і для вас працює Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події вівторка дивіться далі. Понад 19 тисяч нових ковід-хворих за минулу добу в Україні. Найбільше інфікованих в Одеській, Харківській, Запорізькій областях та столиці. Коронавірус лютує і на Дніпропетровщині. За минулу добу в регіоні 1621 новий хворий на корону. В антилідерах Дніпро, Павлоград, Нікополь та Покров. Щодня від коронавірусу помирають у середньому до півсотні мешканців, повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. І одночасно наголошують – убезпечити від підступної хвороби допоможе вакцинація. Наразі у Дніпропетровській області повністю імунізовані майже 700 тисяч мешканців. Одну дозу отримали понад 1 600 000. Для щеплення доступні Pfizer, CoronaVac та AstraZeneca. Працюють 33 центри та 217 пунктів в усіх амбулаторіях області. На Дніпропетровщині почали вакцинувати дітей від 12 років. Уже на це дали згоду батьки майже 2 тисяч дітей. На даний час вакциновано близько 30% дорослого населення Дніпропетровщини. Це дуже мало. Нам потрібно 70%, щоб ми, скажімо, отримали колективний імунітет. Тобто, якщо дорослі не дуже охоче йдуть, ви ж розумієте, що дітей теж не дуже охоче ведуть до вакцинації. Але ми закликаємо всіх вакцинуватися, тому що це безпека. Зніс огорожу та перекинувся на бік. Десь опівночі у Дніпрі на перетині вулиць Донецьке шосе та Дементьєва сталося ДТП. Там перекинулася вантажівка. Це сталося, коли фура рухалась в бік Кайдацького мосту. За словами водія, дорога була мокра та слизька, тому він не впорався з керуванням. У результаті автотрощі ніхто не постраждав. ВАЗ заміновано. У Дніпрі ввечері 1 листопада такі повідомлення про замінування одночасно 5 великих торговельних центрів міста надійшли до кіберполіції області. Про вибухівку сповістили невідомі. Відвідувачів та персонал ТРЦ вивели на вулицю. На місці працювали поліція, медики та рятувальники. Після обстеження будівель вибухонебезпечних речовин не знайшли. Хибних мінерів наразі шукає поліція. Слідчі відкрили кримінальне провадження за фактом завідомо неправдивого повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності. Зараз правоохоронці встановлюють особу, яка може бути причетна до цих повідомлень. Час обстеження торговельних центрів, ніяких небезпечних предметів для життя та здоров'я виявлено не було. Санкція даної слідчі передбачає покарання в вигляді позбавлення волі на строк від 2 до 6 років. На Дніпропетровщині помер 21-річний строковик. За день до смерті хлопця знайшли непритомним з черепно-мозковою травмою на території військової частини Нацгвардії у Кривому Розі, повідомляють у Державному бюро розслідувань. Солдата ушпиталили до другої Криворізької лікарні. За словами медиків, йому зробили операцію, після чого перевели до реанімації під штучний кисень. 1 листопада строковик помер. Відомо, що солдат із Херсонщини. Його загибель розслідують Криворізька спецпрокуратура та ДБР. У слідстві дві версії – самогубство та умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть. Це вже друга смерть строковика за останні 10 днів. Нагадаємо, 24 жовтня солдат строкової служби з Павлограда скоїв самогубство на території навчального центру військової частини Десна, що на Чернігівщині. Поліція затримала двох підозрюваних у вбивстві 57-річного дніпрянина. Про це повідомили у прес-службі Нацполіції області. Затримані чоловіки 34 та 39 років. Нагадаємо, вбивство сталося 28 жовтня на березі поблизу човнової станції по вулиці Набережна Заводська Дніпра. Нападники нанесли чоловіку від 25 ударів по голові молотком та сховали тіло в багажник його авто. Тіло померлого виявив син та повідомив про це до поліції. Слідчими повідомлено про підозру даним чоловікам за частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України – умисне вбивство. Санкція даної статті передбачає до 15 років позбавлення волі або довічне позбавлення волі. В теперішній час триває слідство.
Зимова сплячка під водою. Протягом наступного півроку рибу у місцях її зимування ловити табу. Заборона вводиться не повсюдно, а лише на окремі водойми та місця, де водиться риба – на так звані зимувальні ями. Про це у прес-центрі відкритого повідомив начальник управління Держагентства рибного господарства в області Василь Волков. Обмежують рибалок, аби зберегти біоресурси, адже серед ловців розвелося чимало браконьєрів. За незаконний вилов – штрафи. Щоб не втрапити на гачок, інтерактивні мапи зимувальних ям на офіційному сайті Держагентства Рибгоспу. Штрафи сильно не змінилися, практично, тобто на сьогоднішній день 34 рівні до 170, в залежності є 170 до 340, тобто, і є до 680, тобто це вже коли суд назначає ці штрафи. 6 жовтня 2021 року постанова 1039. Де були зміни до такс, якщо можна так на сьогоднішній день сказати, що було, якщо кара 17 гривень по старих таксах, то на сьогоднішній день 1581. Збирають гроші на видавництво книги. У Дніпрі представники меморіального будинку музею академіка Яворницького проводили конкурс до ювілеїв від дня народження цього видатного вченого. Діти з усієї України надсилали свої есе, роздуми, фентезі, казки, відеороботи та малюнки на тему «Хто він?» Дмитро Яворницький. Музейники зібрали понад 500 робіт. З них відібрали 25 найкращих літературних та приблизно 60 художніх творів. Їх хочуть об'єднати у збірку. Адже жодної дитячої книги про нашого земляка, історика, українознавця немає. На думку авторів проєкту, ця збірка важлива не лише для Дніпра, а й для усієї України. Адже понад 50 топонімів нашої країни названі на честь Яворницького. Тож допомогти видати книгу просять усіх небайдужих. Дніпрянин Даніїл Лісогор брав участь у конкурсі «Хто він?» Дмитро Яворницький. Мені випала дуже каверзна така тема. Якби Дмитра Івановича Яворницького, її зовсім не було. Він вклав таку велику частку просвітництва української історії та козацтва. Мені здається, то Україна здобула б незалежність значно пізніше, або навіть не здобула б, якби не цей земляк наш. Ліза цікавиться історією. Говорить, з тиждень працювала, аби написати твір на конкурс, який проводив меморіальний будинок музею академіка Яворницького. Мені стало цікаво, а якщо б Яворницький і Підмогильний зустрілися? Але я пошукала і з'ясувалося, що Підмогильний на той час, коли Яворницький видавав в інституті, теж навчався в тому ж році. І мене це зацікавило. Я вирішила уявити, якщо б вони зустрілись би. Твори і Даніїла, і Лізи виявилися одними з найкращих. Їх іще приблизно сотню дитячих відеоробіт, літературних творів, малюнків, презентацій, колажів, коміксів, ребусів, загадок про нашого земляка, легендарного історика козацтва, культурного та громадського діяча, хочуть об'єднати у збірку про Яворницького «Очима дітей» на 150 сторінок. А ще аудіокнигу, де б автори озвучили свої вірші, фентезі та роздуми. Це буде інтерактивна книга, сучасна книга, в якій буде і частина діджиталізованої інформації. Оскільки великий ще пласт робіт залишається, які не увійдуть цю книгу, їх можна було побачити через сканування QR-кодів, подивитися цікаві відеороботи. Крім того, діти надсилали навчальні презентації, розраховані на різний вік, які могли послугувати для вивчення спадщини Яворницького. 10 учнів керівника краєзнавчого гуртка Павла Дінця брали участь у конкурсі. Чоловік каже, усі роботи надзвичайно креативні, унікальні та можуть зацікавити підлітків до вивчення та дослідження історії, краєзнавства. Завдяки їм можна відчути, яким був Дмитро Яворницький. Ми розбирали графологічно почерк Дмитра Івановича. Ми проводили соціальне опитування невеличке серед школярів. Ми хотіли, щоб він, як і Шевченко, не бронзовів, а щоб показати його простою людиною. Наприклад, наша Ілона взялася за таку тему, а що було б, якби Дмитро Іванович був моїм дідусем рідним, і там теж такий фентезі був.
Щоб видати книгу з дитячими роботами про Дмитра Яворницького, потрібно 150 тисяч гривень. Допомогти втілити проєкт у життя, який допоможе багатьом дітям дізнатися про культурну спадщину та постать Дмитра Яворницького, популяризуватиме дитячу творчість, може кожен. Це буде книга-гра, яку планують передати в українські навчальні заклади та нагородити ними учасників конкурсу. Реквізити на ваших екранах. Галина Ізмайлова, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Від». Відкритий. І це була остання інформація на цю годину. Більше читайте на нашому сайті opentv.media та на сторінках у соцмережах. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Бажаємо вам гарних посмішок та яскравого настрою. Залишайтесь відкритим і не перемикайте.